Після підписання меморандуму з політичною партією «Патріот», яку очолює колишній заступник генпрокурора України Микола Голомша, громадська організація «Право та захист Васильківщини» почала активно висвітлювати у мережі інтернет роботу депутатів та держслужбовців Васильківського району, яким це дуже не сподобалось. Так, після проведення бюджетної комісії, на якій не вийшло завести 2,5 мільйони гривень на Калинівську селищну раду, куди останнім часом голова Васильківської адміністрації Одинець Владислав Іванович спрямовує майже всі бюджетні кошти, вночі близько 3-ї години був скоєний ряд провокаційних підпалів. Обгорів фасад офісу громадської організації «Право та захист», причиною стала кинута пляшка з горючою сумішшю. На жаль, в цю ніч постраждав ще один із наших активістів – Максим Заїка. Після 3 годин ночі мені підпалили двері. Вчора ми були присутні на засіданні бюджетної комісії перед Васильківською районній державній адміністрації. Перед цим пан Червенко, перший заступник Одинця Владислава Івановича, відвів мене в сторону і сказав, що якщо я буду писати якісь коменти в соціальних мережах типу Facebook в його адресу, то він фізично буде намагатися зі мною розправитись. Також він сказав, що вся Васильківська поліція, прокуратура та судді в нього в кишені, що він володіє дуже великою кількістю спортсменів, які можуть мені заподіяти фізичну шкоду. Мною була написана заява до Васильківського відділу поліції, де я також вказав про те, що пан Червенко не намагався, а погрожував мені. І після цього сталася така подія, загорілись двері. Можливо, це і не він, але в зв'язку з цими подіями пов'язую дані події, що вони співпадають. Ми пов'язуємо ці випадки, вважаємо ці факти залякуванням і безпосередньо перешкоджанню журналістської діяльності нашого медіа-центру та в цілому роботи організації. Але це не зломить наш дух. Ми й надалі будемо викривати корумпованих чиновників та олігархічні клани карманних депутатів, які керують в міських і селищних радах, бо за нами правда.